Всім привіт! Це відео про те, як відновити дані з нерозподіленої або нерозміченої області жорсткого диска HDD або SSD, зовнішнього жорсткого диска, флешки або карти пам'яті SD, microSD та інші. Нерозподілена або нерозмічена область диска – це область, в якій відсутній розділ або том. Така область не відображається у провіднику операційної системи, як локальний диск, але в ній міг бути розташований локальний диск. Нерозподілена або нерозмічена область диска, флешки або карти пам'яті може виникнути в результаті видалення розділів у будь-якому менеджері дисків, наприклад, керування дисками Windows або Norton Partition Magic, Paragon Partition Manager, Acronis Disk Director Site, EasyAS Partition Manager, AUMEI Partition Assistant тощо. Видалення розділів під час інсталяції Windows. Як відновити дані після перевстановлення або скидання Windows до початкового стану? Дивіться окремий ролик, посилання на відео в описі. Інсталяція ще однієї операційної системи на комп'ютер. Створення розділу розміром менше фізичного пристрою. Збільшення або зменшення системного розділу. Збій або вимикання комп'ютера під час роботи з розділами. Конвертація файлової системи. Отже, припустимо, що у нас є диск з файлом. Внаслідок вказаних вище дій або з інших обставин цей диск був видалений і на його місці утворилася нерозмічена область. А в інструменті Windows керування дисками займана ним раніше область стала позначена як нерозподілена. Перейшовши до папки CPK, виявляємо відсутність там диска, а відповідно і втрату файлів та даних, що зберігалися на ньому. Що робити в такій ситуації? Як відновити втрачені файли? Насамперед хочу сказати, щоб ви не поспішали створювати новий том і форматувати цю нерозмічену область. Це може завадити відновленню даних надалі. Щоб відновити файл з нерозподіленої області диска, флешки або карти пам'яті вам потрібно встановити та запустити Hetman Partition Recovery. Посилання на сторінку програми буде в описі. У вікні зліва програма відобразить список всіх існуючих локальних дисків, а також підключені до комп'ютера фізичні диски. В інструменті керування дисками я бачу, що потрібна мені нерозмічена область, розташована на диску. У програмі я бачу цей диск, отже відновлювати втрачені мною файли я буду саме з нього. Для цього натискаю на нього у вікні програми ліворуч. Вибираю повний аналіз диска. Далі. Чекаю на завершення процесу сканування та пошуку дисків. Це займе якийсь час, який може бути різним, залежно від обсягу носія. Як бачимо, Hetman Partition Recovery виявила розділи дисків. Той, що був розташований у нерозподіленій області, мав такий обсяг і називається так. Знаходимо його серед виявлених і відкриваємо. Як бачимо, всі втрачені папки та файли тут. Їхній вміст можна переглянути у вікні попереднього перегляду. Для цього достатньо класнути на потрібний файл. Щоб відновити потрібні файли чи папки, натисніть кнопку «Відновити», вкажіть «Носій»,
і папку для відновлення. Файли відновлено. Тепер у цій нерозподіленій області можете створити новий том «Локальний диск». Для цього перейдіть в «Керування дисками» та клацніть правою кнопкою мишки на нерозподіленій області. Виберіть «Створити простий том» і створіть його за підказками майстра створення простого тома. За бажанням також можете розширити один з томів цього диска. Для цього клацніть на ньому правою кнопкою миші та оберіть розширення тому. Далі виконайте вказівки майстра розширення тома. На цьому все. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Задавайте питання, що цікавлять по програмі, в коментарях. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!